Bonjour mes amis, enchanté de vous voir. Commençons notre leçon numéro 61. Продовжуємо вивчення 6-го розділу Unité 6. En ville, leçon 8. Останні кілька занять були присвячені у нас вивченню граматики, а сьогодні ми знов повертаємося до нашої лексичної теми «місто», а саме «le pays», «la capitale», «la ville». Le pays – країна, la capitale – столиця, la ville – місто, країна, столиця, місто. Отож, сьогодні під час лексично-розмовного заняття ми будемо розмовляти про Францію, la France, а саме про Париж, який є столицею Франції, а також поговоримо про різні міста Франції. La France, Paris est la capitale de la France, les villes de la France. Le pays – країна. Зверніть увагу на це слово. Воно читається та вимовляється не за правилами. Треба запам'ятати. Le pays – pays – країна. Le pays. La France et l'Ukraine sont les pays. Франція та Україна – це країни. La France et l'Ukraine sont les pays. Regardez les cartes. La carte de la France, la carte de l'Ukraine. La France et l'Ukraine ont beaucoup de villes. Ont beaucoup de villes. Мають багато міст. Le pays – країна. Починаємо нашу розповідь про Францію як країну. Вчимося розмовляти французькою. Франція – це велика країна. Є гори, моря, річки, великі міста та маленьке селища. Пейзажі дуже гарні, мальовничі. Читаємо разом цей текст. La France est un grand pays. Il y a des montagnes, des mers, des rivières, des grandes villes et des petits villages. Ces paysages sont très beaux. Зупиніться, спробуйте самостійно прочитати та розказати ці речення, не підглядаючи у текст. Потім переходьте до наступної сторінки. А зараз давайте подивимось, побачимо, якою саме є ця країна. Comment est ce pays? Яка вона? Comment est ce pays? Pour moi, la France est le pays magnifique. Pour moi, la France est le pays magnifique. Для мене Франція – чудова країна. Франція – це шарм її пейзажів та природи. Разом читаємо. La France, pour moi, c'est le charme de ses paysages et de sa nature. Це країна моди. Pour moi, la France, c'est le pays de la mode. Також це країна сиру та червоного вина. Et encore, c'est le pays des fromages et du vin rouge. Та, звичайно, це країна французької кухні. Et bien sûr, c'est le pays de la cuisine française. А для мене Франція – це країна спорту та туризму. Et pour moi, la France, c'est le pays du sport, du tourisme. Також для мене Франція – це країна наук. Aussi, pour moi, la France, c'est le pays des sciences. Для мене Франція – це також мистецтво та її відомі художники. La France, pour moi, ce sont aussi ses arts et ses peintres célèbres. Франція для мене – це відомі замки. Їх дуже багато у Франції. La France, pour moi, ce sont ses célèbres châteaux. Це її машини – Renault, Peugeot, Citroën. La France, pour moi,
Ce sont ces voitures. Renault, Peugeot, Citroën. Коротше кажучи, я обожнюю всю Францію. Bref, j'adore toute la France. Bref, j'adore toute la France. Я також люблю Францію. Moi aussi, j'aime la France. Яка вона, Франція? Fantastique, révolutionnaire, aimable, naturelle, charmante, élégante. Bref, коротше кажучи, aimable – доброзичлива, charmante – чарівна, charmante. А що для вас Франція? Qu'est-ce que la France pour vous? Дивлячись на малюнки, складіть речення та розкажіть свої враження від цієї країни. Складіть речення про історію, моду, музику, харчування, вино, стиль життя. L'histoire, la mode, la musique, la nourriture, le vin, le mode de vie. Потренуйтеся, складіть невеликі розповіді. Отож, ви вже чудово запам'ятали слово «le pays» – країна, «le pays». А зараз проговоримо про столицю – «la capitale» – столиця, «la capitale». Paris est la capitale de la France. Paris est la capitale de la France. Kyiv est la capitale de l'Ukraine. Kyiv est la capitale de l'Ukraine. Париж – це економічна, політична та культурна столиця Франції. Paris est la capitale économique, la capitale politique et la capitale culturelle de la France. Париж налічує більш ніж 10 мільйонів мешканців. Paris compte, зверніть увагу, літера П не вимовляється. Compte, налічує, compte. Paris compte plus de 10 millions d'habitants. Paris compte plus de 10 millions d'habitants. Compte, налічує або має. Compte. У місті є багато відомих місць, таких як Ейфелева башта, Тріумфальна арка, Нотр-Дам-де-Парі. Les lieux célèbres, відомі місця. Lieux célèbres. La ville compte beaucoup de lieux célèbres, comme la Tour Eiffel, l'Arc de Triomphe et Notre-Dame de Paris. Нагадую, робіть паузи та кожне речення проговорюйте, а потім вже переходьте до наступної сторінки. Дивіться на малюнки, розповідаючи, це допоможе вам краще формулювати свої речення. Paris est la capitale de la France. Що ще ми можемо розказати про столицю Франції? Паризькі музеї дуже відомі. Les musées parisiens sont aussi très connus. Є, наприклад, музей Лувр, дуже відомий. Il y a, par exemple, le musée du Louvre. Le musée du Louvre. Це найбільший музей Франції. C'est le plus grand, найбільший. Le plus grand musée de la France. Можна побачити в музеї Лувр чудові картини. On peut voir dans le musée du Louvre des tableaux magnifiques. Des tableaux magnifiques. Найвідоміша, le plus célèbre, найвідоміша, le plus célèbre, це Джаконда, la Joconde, de Leonardo da Vinci. Зверніть увагу на слова très connu, дуже відомий, le plus grand, найбільший, le plus célèbre, найвідоміший, le plus, тобто най, le plus célèbre, le plus grand. Париж – це дуже туристичне місто. Paris est une ville très touristique. Кожного року мільйони туристів зі всього світу йдуть по Єлисейським полям. Chaque année, des millions de touristes du monde
marche sur les Champs-Élysées. Les Champs-Élysées. Єлисейські поля. Les Champs-Élysées. Les touristes du monde marchent sur les Champs-Élysées. Завдяки перекладу та малюнкам, я сподіваюсь, кожне речення вам було зрозуміло, ви їх повторювали кілька разів та вчилися говорити французькою. А зараз давайте перевіримо себе, як ви все запам'ятали. Exercice 2. Ця вправа об'єднує всі речення, що ми щойно розглянули. Читаємо одночасно без перекладу. Цей текст містить 12 речень. Прочитавши його, розкажіть на пам'ять, не дивлячись на екран. Починаємо. Commençons. La France, c'est le pays magnifique. C'est le charme de ses paysages et de sa nature. C'est le pays de la mode. C'est le pays des fromages et du vin rouge. C'est le pays de la cuisine française. C'est le pays du sport, du tourisme. La France, c'est le pays des sciences. Ce sont aussi ses arts et ses peintres célèbres. Ce sont ses célèbres châteaux. Ce sont ses voitures, Renault, Peugeot, Citroën. La France est fantastique, révolutionnaire, aimable, naturelle, charmante, élégante. Bref, j'adore toute la France. Exercice 3. Завдання таке ж саме. Paris est la capitale de la France. Lisons ensemble. Paris est la capitale de la France. C'est la capitale économique, la capitale politique et culturelle de la France. Paris compte plus de 10 millions d'habitants. La ville compte beaucoup de lieux célèbres comme la Tour Eiffel, l'Arc de Triomphe et Notre-Dame de Paris. Les musées parisiens sont aussi très connus. Il y a par exemple le musée du Louvre. C'est le plus grand musée de France. On peut voir dans le musée du Louvre des tableaux magnifiques. Le plus célèbre, c'est la Joconde de Léonard de Vinci. Paris est une ville très touristique. Chaque année, des millions de touristes du monde marchent sur les Champs-Élysées. J'aime Paris. J'adore toute Paris. Les mots nouveaux. Прочитаємо ще раз нові слова, які зустрілися під час заняття. Разом. Le pays, la capitale, la science, l'art, célèbre, aimable, charmant, vieux, vieille, moderne, le château, des lieux célèbres, très connus, du monde, bref, il compte. Devoir et leçon. Обов'язково перечитайте два основних тематичних тексти цього заняття. Вивчіть нові слова. Розкажіть кожен текст по пам'яті та перевірте себе. А я чекаю вас на наступному занятті. Продовжимо нашу розмову про Францію, Париж та ще основні міста Франції. Буде цікаво. À bientôt, mes amis!